положении. Пишать меня, ты имеешь право. Він скоїв ДТП, а тепер ще й кидається на патрульних. Молодика намагаються заспокоїти, але доводиться вдягати на нього кайданки. Мета свідчить на стані алкогольного п'яніння. Проходити будемо? Пройдемо. Пройдемо? Опусти. Зрештою, агресор таки заспокоївся і навіть погодився дмухнути в трубочку. Алкотестер показав понад 2 проміли. Це майже пляшка горілки. Його декілька разів було попередження, що якщо він не припинить протиправні дії, до нього застосують спецзасіб кайданки. Він, мабуть, не почув, що йому казали. Із-за свого стану. Нічого не пояснював, пройшов освідування за допомогою приладу драгер на місці, покази склали 2,05 промілі, склали на нього адмінматеріали за скоєння ДТП та закривання в стані алкогольного сп'яніння. Нетверезому водієві тепер загрожує понад 10 000 гривень штрафу або навіть до 50 годин виправних робіт.